Так, друзі, доброго ранку тим, хто до нас доєднався. Ми продовжуємо наш бадьорий ранковий ефір. І, як ми раніше казали, сьогодні день вдячності волонтерів. І ми також хочемо подякувати. Сьогодні у нас у студії виконавчий директор благодійного фонду «Таблеточки» В'ячеслав Биков. Ну, доброго ранку. Дякую, доброго що прийшов. Доброго ранку, В'ячеслав. Доброго ранку. Так, давай почнемо з того, що «Таблеточки»… Благодійний фонд, він починався з волонтерської ініціативи, проте зараз це прям фонд. От як це вийшло так? Це дійсно так сталося. Ми починали як волонтерська організація. Взагалі навіть не як організація, це просто молоді люди, які подорожували за кордон, вирішили допомогти дітям, які лікувалися в Охматдиті, тому що в Україні просто не вистачало ліків, тобто вони просто не були доступні. Ну і, власне, тому й таблеточки, тому що починалося це з того, що волонтери просто привозили з-за кордону ті таблетки, яких не було в Україні. Але згодом там обсяги нашої діяльності росли, росли і росли. Ну і це одна справа, коли потрібно допомогти там одній дитині, кільком дітям. Але ну, в Україні майже в кожній області є онкологічне відділення. Діти хворіють по всій Україні, тому з часом обсяги діяльності просто розширилися до того, що от за 10 років, а там з 2011 році фонд став фондом. Так. І от цієї осені буде 10 років, як існує фонд «Таблеточки». І в певний момент благодійність для нас стала професійною діяльністю. І тому насправді сьогодні той день, коли, крім всього іншого, ми кажемо, тобто я кажу дякую усім волонтерам, усім благодійникам, які долучаються, бо насправді ми щодня тепер вже робимо свою роботу, а люди долучаються. Ну і на сьогодні, чому потрібно було стати там професійним? Тому що на сьогодні в нас вже 21 онковідділення по всій Україні під нашою опікою. Десь близько 450 сімей одномоментно отримують нашу допомогу, а за весь час ми вже допомогли більше, ніж 5 тисячам сімей. Ну, я наскільки я зрозумів, ваша допомога, вона зосереджена саме для онкохворих дітей. Чому саме їх обрали? Насправді, тому що перше, ну, будь-яка волонтерська діяльність, вона має бути на щось спрямована. Так. А як ми у фонді, в нас в певний момент народився жарт, що гарна людина – це не професія. Так. І насправді це те, що потрібно розуміти про волонтерську діяльність, що волонтер – це фактично щось, це, мабуть, такий процес чи місце, в якому людина може додатково реалізувати якісь свої або професійні навички, або інші особистісні компетенції. І тобто, ну, наприклад, якщо хтось там гарно вміє там кодити, в нас зараз багато в Україні айтішників, вони можуть це зробити для якоїсь громадської ініціативи, тобто долучитись і допомогти. Так само, якщо хтось просто вміє гарно вчити дітей, навчати, гратися з дітьми, ми їх залучаємо до нас. І, власне, ось цей фокус використання наявних навичок, так, він і допомагає бути максимально ефективними. Тому, оскільки ми починали з онкологічного відділення Охматдиту, ми і продовжили розвиватися в цій сфері, і ми прагнемо якомога більшої ефективності, тому ми розуміємо, що досягти її ми можемо саме сфокусувавшись на одній тематиці. І для нас це стали онкохворі діти. В'ячеславе, починалося все з таблеточок, просто привезених за кордоном, які вкрай необхідні тут, і які були вкрай необхідні тут, і їх дуже просто було там взяти, так? А це життя дитини, ну… Така ситуація. Зараз в чому полягає допомога? Наскільки я знаю, це ще і медичне обладнання, це супровід родин, це психологічна підтримка, так? Так. Сьогодні взагалі ми намагаємося забезпечити, скажімо так, повний цикл допомоги протягом усього шляху лікування дитини. І насправді от у нас минулого тижня вийшов річний звіт за 2020 рік, тому от усі телеглядачі можуть просто ознайомитись з ним на нашому сайті, або ж якщо хтось долучався допомагати через сайт «Таблеточок» та залишав свої контакти, вони вже отримали цей звіт на електронну адресу. І там в нас є окрема сторінка, де показана уся сукупність факторів, чинників, що впливають на лікування дитини. І вони згруповані там у 4 основні сегменти. Для нас це адресна допомога, допомога лікарням, це діяльність у сфері зміни законодавства та підходу на рівні держави. І четвертий блок – це освіта лікарів. І, власне, в усіх цих сферах ми працюємо. Якщо говоримо про адресну допомогу, як такий один з найбільших блоків, то він також дуже комплексний, оскільки включає не лише ліки, але й, наприклад,
в нас минулого року десь близько 53 чи 57, не згадаю, там від 50 до 60 сімей проживали на квартирах амбулаторних, які орендує фонд, щоб діти могли не лежати в лікарні на стаціонарі, а приходити на хіміотерапію і повертатись додому. Ну і оскільки там в Києві частина сімей, які лікуються, вони приїжджі, то є потреба в такій допомозі. Так само ми надаємо психологічну допомогу з першого там дня роботи з нашими підопічними. Вже починається психологічна допомога. Називали вже ліки, обладнання для лікарень, ремонти в лікарнях, освіта лікарів. Так. Тобто все, що може бути потрібно, воно все є. Але, мабуть, от, найменш помітний, але найбільший блок нашої роботи на сьогодні – це дійсно робота з державними органами. Це, от, наприклад, минулого року Міністерство охорони здоров'я прийняло проєкт стратегії. Зараз стратегія боротьби з раком в Україні. Так. І ця стратегія зараз на затвердженні у Кабінету міністрів України. І, власне, це є гарний приклад волонтерства у тому числі, оскільки, і, до речі, нетипового, мабуть, волонтерства, того волонтерства, про яке люди не думають, коли говорять про нього, бо ми працювали над нею, табличку долучалися у частині дитячої онкології, і працювали з фактично нашими волонтерами, конкретним волонтерам, це радник юридичної фірми «Астерс» Вікторія Подворчанська. Тобто волонтер може бути це і юридична підтримка, в тому числі. Тобто фактично вона частину свого робочого часу на основній роботі виділяла на питання написання стратегії по боротьбі з раком в Україні. І це було те, як вона долучалася, це було її волонтерська діяльність. Так, тобто фактично можна сказати, що саме її ресурсом вдалося там прописати. І от чесно, я як людина, яка взагалі свого часу вийшла з корпоративного бізнесу, я вважаю, що частина по дитячій онкології – це частинка, яка найкраще написана. Чому? Тому що ну, з того проєкту, який я бачив, він ще може змінитися, але лише в дитячій онкології була чітка мета. Тобто до 2030 року довести рівень виживаності в Україні до 80%. Клас, слухай, ну це прям така, знаєш, глобальна мета. От знаєш, мене цікавить, ти згадав про психологічну допомогу. І от мені цікаво, з чого ви починаєте психологічну допомогу, тому що мені досить складно уявити перед собою взагалі дитину, яка онкохвора. Насправді це якраз теж дуже важлива частинка, яку ми намагаємося змінити, бо ну, онкохвора дитина, вона перш за все дитина. Так. І це та різниця, яка є між там підходом українським, та, наприклад, там американським чи європейським. Взагалі, якщо ми говоримо про Америку, то там психологічну допомогу починає надавати лікар-онколог. Він при постановці діагнозу бере там маму за руку чи батька і веде до психолога чи психотерапевта. В Україні, на жаль, не так. Хоча насправді в кожній лікарні є окрема ставка психолога і за штатним розкладом він там має бути. Ну, зараз ми починаємо з того, що розповідаємо лікарям, онкологам про те, що в нас є така програма, і відповідно вони можуть ну, не вести за руку, але принаймні спрямувати до фонду таблеточки. І там вже це і робота один на один з психологом, це і візити психологів до онкологічних відділень, коли вони працюють і з батьками, і з дітьми. Це і робота з горюванням, якщо, ну, на жаль, в Україні рівень виживаності все ж таки нижчий, ніж у світі, тому це і робота з горюванням. Але, окрім всього іншого, дуже важливою частинкою психологічної допомоги є те, що ми називаємо child life, тобто це життя дитини в лікарні. Так. І тут, знову ж таки, ми значною мірою спираємося на волонтерів, оскільки в нас є програма лікарняних клоунів, в нас є програма майстер-класів. І це фактично, коли, якщо це просто майстер-клас, то вмієте вишивати, вмієте малювати, хочете там читати казки, будь ласка, можете долучатися і таким чином просто проводити час, гратися або ж чомусь навчати дітей. В'ячеслава, я вірно розумію, що будь-яка людина може звернутися до вашого фонду, так, от я люблю діток, так, я можу їх там чимось розважити, якісь майстер-класи показати, можна звернутися до вас і допомогти, просто приділивши свій час. Так, так, таблеточки.org, наш сайт, там можна одразу на сайті, чи у розділі «Хочу допомогти», є форма для волонтерів, для звернення, можна звернутися на імейл або телефон, який, знову ж таки, наведений на сайті. І
трошки розказати про себе, там поспілкуватися з нашими координаторами. І якщо є бажання, то ми точно знайдемо, як використати ресурс волонтера. Тому що, повторюсь, на сьогодні, от минулий рік насправді, він для нас теж був дуже важливим. Ми, можна сказати, трошки повернулися до того, з чого починали. І за умови замкнутих кордонів і дефіциту ліків стало вкрай важливим якраз... стала вкрай важливою допомога тих волонтерів, які або ж жили за кордоном, або ж все ж таки мали змогу так чи інакше поїхати за кордон і допомогти з пошуком навіть ліків. Я, от, до речі, хотів запитати, як саме пандемія вплинула на роботу фонду. Ти сказав, що було важко там дістати ліки. Які ще складнощі були? Насправді, в певний момент закрилось відділення. Ну, і ми це все теж розуміємо. Довелося перейти багато в чому в онлайн. Тобто, якщо раніше майстер-класи з дітьми у відділеннях можна було проводити очно, то зараз зрозуміло, що вони закрилися на карантин, і це все перейшло в онлайн. Нам довелося відмовитись, наприклад, від нашого найбільшого щорічного заходу. Це День переможців, до якого ми, до речі, теж завжди долучаємо волонтерів, бо це, насправді... той захід, те свято, на якому ми показуємо, що дитячий рак переможний, коли ми святкуємо, ну і відзначаємо перемоги дітей, які є гостями цього заходу основними, але так само там і лікарі, і волонтери, і благодійники. І от, на жаль, минулого року мусили відмовитися, але на цей рік готуємо бомбу, тому що називається... А розкажи, так? Про що? Слідкуйте за анонсом. Ну, я ж кажу, в нас десятиріччя взагалі. Це буде щось грандіозне. Сподіваюся, так. Бо знову ж таки пандемія накладає свої, свої обмеження. Ну і тому навіть зараз, от найближчі заходи, ми так. Наш івентчик, це взагалі в нас супер історія. Ми взяли івент-менеджера якраз у розпал пандемії. Тобто там десь ми даємо офер, і наступного тижня дізнаємося, що все, йдемо на локдаун. Так. І то всі івенти скасовуються. Так. Але ми все ж таки вирішили там людину взяти на роботу. І от зараз це, мабуть, було суперське рішення, тому що це та людина, в якої завжди є план Б. Будь-який івент є основний і є от план Б, тому зараз затверджуємо ще фінальну концепцію от плану Дня переможця, але цього року має бути круто. Тому як, зазвичай, ви святкуєте День переможця? Раніше завжди це було дійсно свято на відкритому повітрі. Це був так вересень, або ж ми намагалися робити це кінцем серпня, ну, щоб все ж таки ще там теплі дні. Локація на відкритому повітрі, багато людей, багато дітей, багато волонтерів. Це просто... Це таке свято життя, можна сказати. Так. Свято життя і дитинства. Коли є можливість і поспілкуватися з дітьми, і поспілкуватися з їх батьками. І головне, там дійсно є ота ідея, яку ми завжди транслюємо, що дитячий рак – це хвороба. Будь-яка хвороба в дитини – це частина життя. І, ну, умовно, вона додається до того, що є. Тобто 90% всього іншого має лишитися. Гра, навчання, друзі. Життя продовжується. Так. І просто ще з'являється ось ця невеличка частинка, яка є лікуванням. І от свято переможців, воно якраз робить акцент на тому, що там дійсно... перемогли. Перемогли, так. Перш за все, дитячий рак переможний. І у світі на сьогоднішній день це вже просто аксіома. Так, ще 50 років тому все було інакше, але там сьогодні за окремими діагнозами виживаність сягає там більше 95%. А якщо ми говоримо там про там середню у світі, то у розвинутих країнах це більше 85%. А у Сполучених Штатах там, мені здається, близько 90% там за всіма діагнозами. Так. Ну, тому тут, скажімо так, потрібно налаштовуватися переможцем, так, бути переможцем. А взагалі-то, наскільки впливають позитивні емоції на і моральний стан, так, і на те, що у дитини з'являються сили боротися, так, і у родини. Ви знаєте, знову ж таки акцент на тому, чому до питання, чому важлива там психологічна допомога. Так. Тому що, я не зустрічав навіть найбільш такий консервативний лікар, який вірить виключно там у таблетки, пігулки, все рівно розуміє, що стан матері,
ставлення матері, взагалі атмосфера в родині, вони сильно впливають на те, як іде лікування. І все ж таки, якщо... якщо дитина лишається з батьками, якщо не відбувається, на жаль, ми це часто спостерігаємо, але от якраз важливо спробувати уникнути такому різкому зміні, різкій зміні емоційного клімату, якщо так можна це назвати, в родині. Бо якщо максимально дитина продовжує лишатися дитиною, то тоді і лікування дійсно йде легше. І починаючи від того, що лікарям просто стає простіше виконувати там рутинні маніпуляції. Слухай, я от, ти знаєш, у мене чомусь зараз в думках саме емоційне питання. Ти сказав, що коли день переможця, ви спілкуєтесь там з родинами, з дітьми. І от чомусь мені зараз хочеться запитати дітей, вони розуміють, що вони перемогли? Чи це все ж таки залишається грою? Взагалі, про що вони кажуть? По-різному. Буває дуже по-різному, і насправді тема раку, тема дитячого раку у нас в країні табуйована. І це ще одне там, ще одна дуже важлива там мета Дня переможця, якраз зняти це табу і дозволити дітям відверто і відкрито говорити, що і як. Минулого року ми зняли невеличке відео з переможцями, як вони, і там можна побачити, там три дитини різного віку, які в різний час хворіли, і вони дуже по-різному розповідають про свій досвід. І він у них дійсно різний. Хтось пам'ятає це просто як лікування, яке було. Хтось витісняє трошки, так? Але от такі найприємніші історії, найприємніші спогади – це дійсно тоді, коли дитина описує це, що от у мене був ворог, так, я боровся чи боролася з цим ворогом, і я одержала перемогу. Тобто, коли з'являється, бачите дитячу гордість за певне там досягнення, і це дійсно є їх життєвим досягненням, перемога над раком. В нас в офісі є окрема така стіна, яка просто завішена різними дитячими малюнками, і там дійсно можна побачити багато таких сюжетів, де рак – це такий умовний дракон, так, і от сама дитина, вона є таким певним лицарем, яка з ним бореться. І тому от просто повторюся, можливість розділити з дитиною ось цю гордість перемоги, це дійсно дорого. Хочеться жити. Так. Це надзвичайно важливі слова ви зараз говорите, тому що, в принципі, якщо так подумати, у кожного з нас, так чи інакше, є такий ворог, такий дракон, з яким потрібно боротися, і іноді нам, дорослим, варто взяти приклад з героїзму, так, з цих маленьких героїв, які його долають. А вам особисто велика шана, тому що ви ще й докладаєте великих зусиль для того, щоб так відбувалося, і сприяєте цьому. Ми вам особисто дякуємо від усього каналу «Правду тут». У нас в гостях був В'ячеслав Биков, виконавчий директор благодійного фонду «Таблеточки». Говорили про хворобу, про маленьких героїв, які її долають, і про людей, які їм у цьому допомагають. Я знаю, що те, що ви подивилися, вас вразило, те, що ви подивилися, для вас корисно. Ми розкриваємо ваші горизонти, але ще більше на YouTube-каналі «Правда тут». І сижу я, знаєте, як Роден, і думаю, а чи увімкнули ви дзвіночок, чи ні? Ні, відповідь не приймається. Умикайте! We'll be right back.